Гроші мають працювати, особливо якщо йдеться про російські активи. Їх можна спрямувати на відновлення зруйнованого росіянами житла. Зокрема, об'єктів з реєстру збитків. Заявки вже найближчим часом зможе подавати і бізнес. Втім, за словами міністра юстиції Дениса Малюськи, на компенсацію варто очікувати, коли суверенні активи РФ стануть доступними. За прогнозами міністра, одне з головних рішень щодо компенсації Україні від Росії можуть ухвалити вже цього червня на саміті очільників країн Великої Сімки. І більше про наші шанси отримати російські активи, про реалізацію формули миру, а ще про мобілізацію засуджених, розпитаю Дениса Малюськи, міністра юстиції України. Я вас вітаю, пане Денисе, слава Україні! Героям слава, доброго вечора! Почнемо з іншого інтерв'ю. Моїм колегам з BBC ви заявили, що процес передачі активів РФ Україні стабільно важкий, порівняли з лікарськими термінами. А чи є зміни після ухвалення у Вашингтоні передачі частини заморожених активів? Рішення Конгресу, яким адміністрації Байдена надана можливість конфіскації російських активів, це безумовно дуже гарний позитивний крок і сигнал іншим державам, які тримають російські активи, що це можливо, це законно і це варто робити. Тому ми аплодуємо Конгресу, нашим американським партнерам. Такий крок, він безумовно допомагає нам у нашій роботі. Але потрібно пам'ятати дві речі. Перше, це те, що це дозвіл, це не прийняття рішення про конфіскацію, це дозвіл адміністрації прийняти таке рішення. Тобто рішення про конфіскацію Сполучених Штатах ще не прийнято. І другий аспект, який теж потрібно пам'ятати, що у будь-якому випадку Сполучені Штати налаштовані приймати рішення синхронно з партнерами по G7. Відповідно, яке рішення приймуть партнери по G7, чи то забрати проценти нараховані на російські активи, чи то забрати усі російські активи, чи то придумати схему десь посередині щодо доходів, але нарахованих на великий період одразу. В будь-якому випадку це буде скоординоване рішення G7 і найімовірніше за все, не гарантовано, безумовно, але найімовірніше, рішення дійсно буде прийнято на саміті керівників G7 в Італії, який пройде у червні цього року. Далі буде імплементація цього рішення. Для такого рішення, безумовно, треба буде приймати законодавчі акти в країнах G7, крім Штатів. В Штатах вже є рішення Конгресу, яке дозволить імплементувати практично будь-яку опцію. В Штатах це потрібно буде рішення адміністрації. А в інших країнах однозначно потрібне буде законодавче врегулювання. Зараз ми на дуже активній фінальній стадії домовленостей перемовин щодо того, яке рішення буде прийнято в червні. Знову ж таки, якщо це не буде повна конфіскація одразу ж у червні, ми просимо наших партнерів передбачити і зробити такий меседж і не поставити якихось юридичних бар'єрів, які заважатимуть прийняти, зробити другий крок. Якщо в червні не буде повної конфіскації, то зробити повну конфіскацію на якомусь наступному етапі. Ключовим показником, знову ж таки, механізмів, які дозволяють використати російські кошти на користь Україні, їх багато, але ключовий показник KPI для нас, для уряду, для Офісу Президента – це кількість грошей, які ми зможемо отримати в результаті імплементації червневого рішення. Якщо коштів буде багато, мова йтиме про десятки мільярдів, ну, значить, рішення дуже оптимістичне. Якщо кошти, про які йтиметься на виконання такого рішення, це кілька мільярдів на рік, ну, значить, спрацював не найгірший, але менше з тим песимістичний сценарій. Це той, який ви називали про передачу від ЄС відсотків від російських активів? Саме так. Ну, в нас є три різних механізми, які зараз перебувають на стадії обговорення. Якщо вже використовувати російські активи, найконсервативніший сценарій – це нараховані відсотки. Мова йде, наприклад, в Європі, це десь 2,5 мільярди євро на рік.
Частина з них вже там за минулий період вже відкладена, тобто там транш перший може бути досить швидко. Але з огляду на наші витрати, військові, не військові і потребу відбудові, 2,5 мільярди – це не надто значна чи вражаюча сума, м'яко кажучи. Максимальний сценарій – це повна конфіскація, орієнтовно 300 мільярдів, але сума зменшується кожних кілька місяців з огляду на різні юридичні фінансові міркування. Найоптимістичніший для нас сценарій, тому що і 300 мільярдів приємно, і потім, якщо ми управлятимемо, однозначно, що одразу їх 300 не витратимо, і прибутки, і самі 300 – це гарантія того, що ми матимемо гарну подушку як для фінансування невійськових витрат, так і для військових витрат, і точно залишиться щось на компенсації громадянам за шкоду, завдану Російською Федерацією. Тобто це ідеальний сценарій, щодо якого ми і намагаємося дійти. Сценарій посередині – це коли за допомогою інструменту облігацій прибутки, нараховані на активи, нам будуть нараховані наперед, наприклад, на 10 років вперед, на 15 років вперед, і виплачені одразу одним платежем зараз. А потім поступово ці облігації будуть гаситись протягом наступних 15-20 років. Відповідно, мова йде про кілька десятків мільярдів, сплачених одним платежем, за рахунок майбутніх прибутків, майбутніх процентів, які заробляться, які будуть отримані шляхом управління російськими активами. Це теж непогана сума, м'яко кажучи, вона дозволить закрити нам потреби на 25-й рік, на 26-й рік. Питання залежить вже від конкретної суми, яка ця схема дозволить імплементувати. Це, в принципі, позитивний сценарій, якщо імплементація цього механізму передбачатиме можливість дострокового погашення таких облігацій за рахунок конфіскації російських активів. Тому ця опція теж видається для нас більш-менш позитивною і такою, що дозволить нам продовжувати нашу боротьбу, продовжувати фінансувати витрати держави і, власне, бути успішними навіть в таких складних умовах, як війна. Пане міністре, а взагалі відновлення справедливості як один з пунктів формули миру, чи можемо ми говорити про справедливість, наприклад, якщо не отримаємо ці активи РФ? Справедливість в мирному плані – це питання набагато ширше за активи РФ. Це одночасно і кримінальна відповідальність за ті злочини, які вчинили топ-посадовці, військовослужбовці Російської Федерації. Це одночасно результат розслідувань як національних, міжнародних. Частина цього – це є переслідування Путіна, зокрема, ордер на арешт. І частина з цього – це, безумовно, економічні наслідки для Російської Федерації, а саме вимога і результат отримання компенсації завданої шкоди. Але це процес тривалий, це процес комплексний, безумовно, повна справедливість ніколи не буде досягнута, поки усі, хто постраждав, не отримують компенсацію завданої шкоди. Це ідеальна картина, яку, в принципі, реалістично імплементувати. Інша справа, що історія навряд чи знає повної компенсації збитків, завданих настільки великою повномасштабною війною. Мова йде вихтими, напевно, що коли ми перейдемо до кінця війни, до суми еквівалентної трильйону доларів, а то й, можливо, і більше. Мова йде про шалені кошти, не бачені ніколи раніше. Тому наші потреби, наші вимоги є величезними. Наскільки ми вдало зможемо забезпечити покриття цих витрат, покриття і виплату цих компенсацій, це наше завдання уряду, Офісу президента, народних депутатів, які активно нам допомагають з тим, щоб цього добитись. Інструмент для цього є. Навіть якщо 300 мільярдів російських активів зараз не вистачить, навіть якщо ми досягнемо їх компенсації і конфіскації, знають інші інструменти з тим, щоб репарації повністю отримати. Як то, наприклад, доходи від продажу нафти і газу можуть містити певну надбавку, аналог податку, їх надходження від якого будуть утримуватись, надходитись на в рахунок, поповнювати спеціальний фонд компенсації. Тобто, насправді, інструментів багато, ключове – перемогти у війні. Буде перемога, у нас будуть дуже гарні сценарії і прогнози щодо отримання компенсації. Якщо впевненої перемоги не буде, сценарієм головновірним, ми, безумовно,
сподіваємось на наші збройні сили, на наших дипломатів і на наших партнерів. Але в будь-якому випадку тоді в наш максимальний ліміт, на який ми можемо розраховувати, це 300 мільярдів плюс якісь надходження від процентів чи від якихось операцій. Але пане міністре, хочу на завершення нашої розмови ще встигнути. Оце фіналізація війни, коротко. Путін знову заговорив про перемир'я, мовляв, тільки по лінії фронту і без виведення російських військ. З вашої точки зору, пункт формули миру, фіналізація миру, який вигляд він повинен мати і чи має бути підпис РФ під документом? Якщо в 19-му, 18-му, 17-му столітті абсолютно більшість воєн закінчувалась мирними договорами, то тренд 20-го і частково 21-го століття більшість воєн не закінчується повномасштабним договором. Але, безумовно, формула миру передбачає сценарій ідеальний, сценарій, до якого ми прагнемо, повномасштабний, реально комплексний договір з гарантіями безпеки, підписантами якого будуть не лише Україна і Російська Федерація, але й країни-гаранти. Тобто, безумовно, з наших, точки зору наших українських інтересів, бажано, і ми б цього прагнули, щоб підпис Російської Федерації під таким документом стояв. Але, безумовно, ключові вимоги тут мають бути, щоб ми не повторювали минулих помилок. Документів з Російської Федерації ми підписували безліч, давайте, там, не знаю, Богдана Хмельницького згадувати, чи Будапештський меморандум, чи великий договір про дружбу з Російською Федерацією, чи договір про кордон спільний. Всі ці договори були порушені, грубо, ну, Росія на них начхала, м'яко кажучи. Відповідно, ми маємо врахувати юридичні помилки, геополітичні, які б тоді були допущені, коли такі договори укладались. Десь не було гарантів, країн-гарантів. Ми залишились один на один з Росією в своїх довірних зобов'язаннях. Десь зобов'язання були прописані таким чином, що вони не були зобов'язаннями. З вашої відповіді так розумію, що саме країни-гаранти і будуть гарантами, що цей підпис може бути дієвим. Пане Денисе, я вам дуже вдячна за фахові відповіді. Це був Денис Малюська, міністр юстиції України.